Добрый день, это канал Свобода Премиум, тут Ганна Соус и мой суразмоўца Яўген Дзікі. Я буду доўга яго прадстаўляць. Вядомы украінскі навуковец, кандыдат біялагічных навук, дырэктар антарктычнага навуковага цэнтру, ветэран батальёну Айдар. Ён воеваў у 2014 годзе, быў камандзірам роты, дэмабілізаваны праз траўму і быў валянтэрам падчас першай чачэнскай вайны. Цяпер ваюе ў тэрытарыяльнай абароне Кіева. Добрый дзень, спадар Яўген. Доброго дня. Яўген, як вы ацэньваеце гэты этап вайны Расіі супраць Украіны? Ці з'явіўся у вас хаця б які аптымізм пасля сустрэчы украінскай і расійскай дэлегацыі ў Стамбулі? Ну, якраз зустрічі нашої делегації з російською у Стамбулі – це те, що наразі мене найбільше якраз нервує і хвилює. От ситуація на фронті у нас зараз далеко не найгірша. От взагалі, навіть я б сказав, ну, з врахуванням стартової позиції сторін, то ситуація дуже непогана. От, і, чесно кажучи, я набагато зараз більше боюсь, що наша влада зробить помилку, поведеться на, скажімо так, поведеться на російські хитрощі, от, і підпише отакий компромісний, проміжний, гібридний мир. От це на сьогоднішній день я вважаю набагато більшою небезпекою, аніж всі ці небезпеки, які бачу на фронті. От, тому тут не те, що не з'явився оптимізм, а навпаки, саме з'явилась тривога, що ми скажемо, що замість війни, яка наразі відбувається на нашу користь, ми отримаємо проміжний гібридний мир, який дасть Росії знов зібратися силами, пропрацювати роботу над помилками і повернутися до нас знову, тільки вже набагато страшніше. Ну, от я якраз про гэта і хацела запытацца, ці можна верыць дамоўленасцям, якія, магчыма, будуць дасягнутыя з Расіяй, і ці гэтая вайна можа сапраўды закончыцца праз дамоўленасці і кампрамісы з агрэсарам? Будь-яка війна завжди закінчується так чи інакше якоюсь мирною угодою. Це треба розуміти. Але ці мирні угоди можуть бути дуже різними. І бувають варіанти компромісних угод, але думаю, що це не наш випадок. Наш випадок дуже гарно характеризують слова одної видатної моєї землячки, киянки Голди Меїр, яка, коли вже жила не в Києві, а коли вже була прем'єром держави Ізраїль новоствореною, вона тоді сказала про арабо-ізраїльську війну. Наші опоненти хочуть, щоб ми померли. Ми хочемо жити. Це залишає дуже мале поле для компромісу. От, власне, українсько-російська війна, вона саме така. Наша війна з Російською імперією – це війна, в якій реально вижити має хтось один. Або незалежна, вільна, демократична Україна, або Російська імперія. І наразі це вже розуміють обидві сторони. От в цій ситуації компромісний мир тривалий точно неможливий. От по-справжньому ця війна має закінчитися, як би формально ця угода не називалась, але по факту це має бути угода про капітуляцію і подальше знешкодження однієї із сторін. І наразі ситуація така, що так, не прямо сьогодні, але це має бути саме капітуляція Російської Федерації. І тоді вже треба буде, якщо ми вже сьогодні цитуємо класиків, то тоді вже треба буде нам з нашими західними союзниками, отим самим страшним НАТО, от нам треба буде задатися питанням, яке в 90-х задавав Олександр Солженіцин. Як нам обустроїть Росію? От саме як нам облаштувати Росію після того, як вона програє цю війну і в ній впаде нинішній кремлівський режим. От треба буде облаштувати її так, щоб вона раз і назавжди перестала бути небезпечною для своїх сусідів. Так, як це зробили з Німеччиною після 45-го року. От зверніть увагу, в цьому немає нічого русофобського. Зверніть увагу, німців ніхто не знищив. Вони наразі є чудовою, нормальною, здоровою нацією. Але їм допомогли такими стати через денацифікацію і демілітаризацію Німеччини, що було зроблено переможцями союзників. Так от, власне, ми всі зможемо жити спокійно і бути впевненими, що нашим дітям не доведеться воювати так, як довелось нам, тільки за умови, якщо ця війна закінчиться подібною капітуляцією Росії і, скажімо, її суттєвим докорінним реформуванням під керівництвом Заходу. От, і шанс на це є. А якщо ж ми наразі підпишемо якусь проміжну, таку гібридну умову, то що вийде? Вийде, що режим Путіна утримається, отримає час
на перегрупування, на роботу над помилками. А які б вони не були дурні, але вони здатні вчитися на помилках, і це треба враховувати. І ми отримаємо таку, знаєте, версію, яку колись отримала Чеченська Республіка. Я просто дуже добре пригадую Хасавюртівський мир. Коли російську армію розбили в Грозному і взагалі Чечні, вони підписали, генерал Репін тоді від імені Росії підписав дійсно програшний для Росії Хасавюртівський мир. Але цей мир не давав остаточного вирішення питання незалежності Чечні. Він ніби підвішував питання. І російські війська тоді вийшли. Але вони далі витратили роки роботи на те, щоб спершу добитися повністю міжнародної ізоляції Чечні, потім взяти під контроль російські медіа, далі в цих медіа провести потужну демонізацію Чечні, і тоді вони прийшли вдруге, вже з врахуванням всіх помилок першої кампанії. І ви бачите, що зараз лишилося в Чечні, скільки людей там загинуло, і який жахливий окупаційний режим Кадирова там тепер встановлений. Так от саме це вони приготують для України в разі, якщо ми зараз просто розійдемося на позиції, які були 23 лютого цього року, і залишимо російський режим спокійно існувати. А абсолютно очевидно, що йому послаблять санкції. Всі не знімуть, але послаблять. І тоді вони зможуть знову робити ті самі ракети, от чого вони, наприклад, зараз не здатні. От вони зараз витрачають той дійсно великий запас, який накопичився на складах. Але нових не роблять, бо нема там насправді імпортозаміщення. І за умови жорстких санкцій вони не здатні поновлювати. При тому це стосується і ракет, і авіації, і дуже багато чого. А так ми дамо їм можливість повністю підготуватися і прийти вже так, що ми не зможемо це відбити. А тим більше, і виглядає, як ви казали. Давайте ви. Як ви казали у інтерв'ю в настоящему времени, що це буде затяжная війна, протяглая війна, до чого тепер треба бути готовим українському громадству, українському війську? Якщо виходити з того, що, як я вважаю, в кінці цієї війни має лишитися хтось один, або ми, або імперія, то в такому разі зрозуміло, що ми точно не готові зараз капітулювати, в нас немає для цього жодних підстав. Ми поки що виграємо. Але і Росія не готова прямо зараз визнати поразку і вже сідати на стіл переговорів саме як сторона, яка програла. Тому відбувається перехід. Російський бліцкриг ми вже повністю зламали. Все, бліцкрига вже не сталося і вже не буде. Але, відповідно, Росія переходить до затяжної війни, до війни на виснаження ресурсів, на виснаження нервів, терпіння і до війни з абсолютно жахливою тактикою випаленої землі. Тобто, якщо на першому етапі війни вони сподівались більшу частину нашої інфраструктури захопити цілою і використовувати далі для себе, наразі вони зрозуміли, що так не буде, і тому вони почали абсолютно методично, продумано знищувати саме нашу інфраструктуру. Промислову, транспортну, власне, тилову. Зокрема, за останні дні тільки я вже знаю про 9 знищених нафтобаз. Тобто вони намагаються залишити нас без пального. Бо, скажімо, які б не були героїчні солдати, але коли в тебе немає солярки, твій танк вперед не поїде. І, відповідно, вони зараз намагаються стримати наш контрнаступ, а ми наразі ділянок ми вже перейшли від оборони до контрнаступу. Вони намагаються це стримати тим, що залишити нас без складів пального, без складів боєприпасів. При тому самі вони, до речі, користуються Білоруссю саме як такою територією, яку ми точно не чіпаємо. Тому що якщо навіть по аеродрому і по складу на території Російської Федерації ми вже все ж таки двічі змогли спрацювати, переважно нам це складно, бо в нас немає ракет такої дальності. Але там, де ми змогли дістати старою древньою радянською точкою У, там ми дістали. Це аеродром Міллера в Ростовській області, звідки нас бомбили, і величезний склад запасів в Білгороді, звідки, власне, повністю отримували снаряди і бомби російське групування, яке штурмує Харків. Це ми зробили. Але в Білорусь ми не чіпаємо принципово. У наших військових категоричний наказ жодного пострілу в ту сторону.
От тому, що ми все ж таки дуже не хочемо, щоб білоруська армія напряму втрутилася в цей конфлікт. А якщо ми довбанемо якийсь об'єкт на території Білорусі, зрозуміло, що у Лукашенки далі вже не буде варіантів. Його і так Москва дуже силує вступити в цю війну, але він поки що називається петляє. От, а якби ми вдарили навіть по російському об'єкту, але в Білорусі, в нього варіантів би не лишилось. Тому ми, стіпивши зуби, дивимося, як вони використовують Білорусь як тилову територію, звідки безкарно завозять і пальне, і боєприпаси, і, власне, солдатів на ротацію. Але, відповідно, вони стають нашими цілями тільки після перетину кордону. Спадар Євген, от беларускія дэмакратычныя сілы заклікалі сусветную супольнасць прызнаць Беларусь краінай падчасовай акупацыі Расіі. Ці вы лічыце Беларусь акупаванай? І ці вот пазіцыя такая не страляць у бок Беларусі, пакуль войска не пойдзе, яно таксама прадугледжвае гэты статус, які фактычна у Беларусі ўжо ёсць цяпер, напэўна. Статус де-факто окупованої території, я вважаю, точно є. Ну, але так само окупованою територією і де-факто, і вже і де-юре є, наприклад, Придністров'я. От, окупована територія Республіки Молдова. Це російський анклав у нас в тилу, але ми все одно його поки що перші не чіпаємо. Тобто ми все ж таки дуже обережні в цих питаннях. Ми поки намагаємося, щоб війна йшла тільки між нами та Російською Федерацією, не залучаючи в це треті країни. От, і знову ж таки стосовно Білорусі, ми однозначно почнемо бойові дії на території Білорусі тільки за умови, якщо білоруська армія сама перейде кордон. От якщо білоруська армія дійсно стане союзником Росії, не, так би мовити, гібридним союзником, який забезпечує тил, а саме візьме участь в бойових діях проти нас, тоді так. Тоді, звичайно, в нас не буде обмеження. Тобто, в такому випадку ми розгорнемо дії і по звільненню Республіки Білорусь від окупації, але поки ми намагаємося все ж таки уникнути вступу білоруської армії у війну. А звичайно, якщо вже вступ білоруської армії в війну станеться, тоді, звичайно, ми не зупинимося і будемо допоможемо білоруському народу визволитися від окупації. Причому ключове формулювання саме допоможемо. Бо я абсолютно переконаний, що при такому розвитку подій першим буде наступати не наші підрозділи, а першим буде наступати батальйон імені Кастуся Калиновського, який звільнятиме свою землю. Скажите, а ці вы контактавалі з беларускімі добраахвотнікамі? Не толькі гэты батальён ёсць, яны ў розных падраздзяленнях, таксама даволі шмат беларусаў цяпер ва ўкраіне самымі рознымі спосабамі спрабуюць дапамагчы ўкраіне змагацца ў гэтай вайне. Ці ёсць у вас нейкія асабістыя контакты? Так, такі контакти маю, і не тільки з батальйоном Калиновського. До речі, в Білорусі в інших підрозділах разом, мабуть, навіть більше, ніж зібрано в цьому одному батальйоні. Просто цей батальйон, він єдиний суто білоруський. А так в українських підрозділах є окремі білоруські взводи, відділення. І, до речі, це для мене не новина. Я зустрічався з білоруськими добровольцями ще у 2014 році. Вони вже тоді воювали пліч-опліч разом з нами. Та, власне, нагадаю, що одним з перших двох людей, які загинули під час нашої Революції Гідності на Майдані, був саме білорус Жизнєвський. Ми це дуже добре пам'ятаємо, і на місці його загибелі весь час стоїть саме біло-червоно-білий стяг, ще от 2014 року. І так само під цим стягом білоруси воювали разом з нами в Донбасі. Цілком логічно, що вони продовжують цю справу зараз, і я абсолютно впевнений, що вони це роблять не даремно, в тому числі з точки зору майбутнього Білорусі. Я абсолютно впевнений, що з цих от маленьких білоруських добровольчих підрозділів дійсно починається історія визволення білоруського народу від режиму Лукашенки і від московської окупації. Веду, вы читали лекции об методах протидзеяния гибридной войне России. У Литовской военной академии у вас был подручник нават «Гибридная война Российской Федерации в Украине», опыт для Прибалтики, и яе выкарыстоўваюць при падрыхтоўцы офицераў у краінах Балтыі. Не ведаю, па праўдзе, па якіх падручніках вучаць беларускіх цяперашніх офицераў, але думаю, что не па вашым. Што б вы прапанавалі ім? Що повчитися? Що б ви їм сказали? Я гадаю, що наразі їх вчать по московських підручниках. І, мабуть, тепер, коли вони бачать успіхи в лапках російської армії в Україні, вони мають задумати, чи варто вчитись по підручниках нібито другої армії світу, яка чомусь раптом програє 22-й армії світу. Нас там навіть жартують про те, що російська армія в теорії могла б перетворити в радіоактивний попіл всю Європу.
але не зробила цього, бо вигрібала в селі під Сумами. От. Тому, власне, я думаю, що білоруським офіцерам варто замислитись, чи варто брати приклад з непобідімої і легендарної, от, і чи настільки вона вже така непобідімая. Це, скажімо так, з точки зору військової справи. Ну, а як громадянам, я б їм радив задуматись, чи не час білоруській армії замислитись над тим, що якщо мирний народ в 20-му році з голими руками і квітами не зміг звалити диктатора, то їм, людям зі зброєю, це, можливо, було б набагато простіше. І що може краще все ж таки докласти зусиль до якоїсь революції в себе вдома, аніж чекати, пошлють вас чи не пошлють, це вмирати на чужу війну за чужу імперію. За нашу і за вашу свабоду так часто цяпер гавораць беларусы. Як вы думаеце, што будзе з Беларусю, калі пераможа Україна? Як хутка яна стане свабоднай? Я абсолютно переконаний, що з перемоги України почнеться взагалі оцей, скажімо, не те, що закат, бо закат – це таке поступове явище, а тут саме по швах затріщить і дуже скоро колапсує Російська імперія, ця імперія зла. От, так само, як ми з вами спостерігали стрімкий колапс Радянського Союзу, де, власне, таким приголамом тоді виступили 3 країни Балтії, в першу чергу Литва. От тоді фактично в Вільнюсі значною мірою вирішилось, чи існуватиме Радянський Союз, чи ні. От, наразі доля Російської імперії вирішується, власне, на полях України. Як тільки російська армія тут буде розбитою, я гадаю, що буквально миттєво піде процес звільнення Придністров'я, Абхазії, Осетії, власне, цих окупованих Росією територій. Ну і гадаю, що так само буквально хвилею підуть революції в тих країнах, які є підконтрольними Росії, і першою я б назвав би саме Білорусь. Я абсолютно переконаний, що після військової поразки Росії в Україні режиму Лукашенка лічба піде, ну, може на місяці, а може і на тиждень. Тут я не настільки добре знаю, які саме настрої в Білорусі, тут вам більше. Але загалом, що піде саме відлік кінця, ну, для мене достатньо очевидно. От, питання тільки, якою кров'ю це дістанеться, дуже хотілося б побажати, щоб все ж таки це було з мінімальними жертвами. Дякую вялікі. Гэта быў Евген Дзікі, украінскі навуковец, дырэктар антарктычнага навуковага цэнтру, ветэран батальёну Айдар. І цяпер ён ваюе ў тэрытарыяльнай абароне Кіева і перакананы, што калі толькі Украіна пераможа ў гэтай вайне, Беларусь будзе свабоднай. Дзякую вам вялікі за каментар. Да пабачэння.